おるぼうてんか。Що ти робиш? Іди подивишся. Бачиш? Личинка жука. З неї виросте жук. Ось. Бачиш, які в неї ззаду такі роги на попі? А куди ліже? Зняти захід. Я нормально замотала, щоб не розмотала. Я сподіваюся на то. Мотня мала. Ой! Це тато підставив. Брейк від Дем'яна. Ой! Ой! Пауза. І що, врешті? Єшті. Витягнув? Да. Ура!
Ось це персик. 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 Персик треба трошки підрізати. Ну дивіться. Трошечки підрізати. Багато. Ну, багато не будемо, він, бачиш, він взагалі трошки кривенький. Нам треба його так. А я піду туди. Хочеш далеко? Так. Ну йди. Тільки не загубись. Я хочу. Я хочу отут. Хочеш тут? Я хочу отут. Давай я тобі покажу зараз, почему. Фундук. Фундук. Ліщина. Хай висить. Це запилення відбувається так. Буде запилюватися. Бик. Пішли до великого. Ой, на. Давай. Пішли ту яблунку під стриженку. Лежало взимку, то кора злазить легше. Це кора. Це лико. Оцим хочеш? Оцим? Отак. За ручки бери. Отак. Що, ти мене шукав? Ти шукав мене?
корона. Корона. Дякую, синочок, дякую. Ой, бай. Ой, бай. Горішок, а горішок? А де ти його дів?
так? Ти туди його викинув просто? Я тато викинув. А, тато викинув. Понятненько. Ну то. А я додому. А ти чого? А піч бебі? Піч бебі. Відійди трошки далі, бо тебе не видно. Отак буде краще видно. Піч бебі. Піч бебі. А я? Ми де? Ти Дем'ян. А я пішов ножку, а не отак. Іди. Що? Sure.